Є людина, є система. І апарат, на жаль, він залишився нереформованим. І для того, щоб Луценко все ж таки впоратись з апаратом, потрібна команда. Команда, як мінімум, десь 10-20 чоловік, які не інтегровані в систему. У нас часто задають запитання, а де взяти цих людей, які не інтегровані в систему? А я завжди говорю, а скільки у нас в нашій країні адвокатів, які знають і кримінальний процес, і господарче право, і знають всі лазівки, які використовує прокуратура, всі лазівки, які використовує суди в тому числі. Знайдіть цю команду. Ця команда повинна бути ліквідаційною, умовно кажучи, яка надихне це. Сам Луценко... Тарас, я зразу уточню, це маленька ремарка. Ви прекрасно знаєте, скільки у нас в Україні може заробити хороший адвокат своїм умом. І прекрасно знаєте, скільки у нас зараз виходить сотрудники прокуратури і генеральної прокуратури. У нас владу багато людей прийшло. Хто пойде? У нас багато людей прийшло, які з бізнесу прийшли, які працювати, як на волонтерських засадах, умовно кажучи. Я впевнений, що якби було бажання взагалі реформувати прокуратуру, і, звичайно, вирішувати ці питання потрібно. В першу чергу, або скорочувати кількість і піднімати зарплати, тому що чиновник, дешева влада завжди дорого коштує народу. І це повинні люди зрозуміти, що прокурор з зарплатою, там, або слідчі з особливо важливих справ, зарплатою 3 тисячі, 5 тисяч гривень, він не зможе адекватно реагувати на, корупційні ризики. Ну, всі слабкі люди, у якогось я завжди є точки, тим більше олігархи, вони знавці темних сторін психології, і вони завжди знайдуть підхід до людей. Тому, то, звичайно, комплексне питання потрібно. Але якщо немає команди і не контролюєш апарат, апарат з'їсть, як це було попередні прокурори. Чому? Тому що вони організовані, вони системні, а для того, щоб перемогти систему, потрібна інша система. І одна людина нічого не виправить в цьому. При всій повазі до Луценка.